«Стрітенська свічка. У цій касті на стрітеня люди були в церкві. Так заведено було йти туди і запалювати стрітенську свічку. Це така довга висока свічка, у кого яка але бажано подовше зробити чи купити, щоб вистачило всі гріхи вимолити нею. До речі, того дня всі свічки вже розкупили, і одна дівчина прийшла до церкви, але не мала свічки. При вході її зустріла бабуся та запропонувала свою свічку. Дякую, бабусю, але скільки я вам маю заплатити? Я за свічку гроші не беру. Це моя власна робота. Я її з воску роблю, то повернеш мені, як свою вже зробиш, мовила бабця. Дівчинка здивувалась, бо ніколи не робила свічок і навіть не знала, що можна самому їх зробити. Повернулася дівчина додому з тою свічкою, тихо йшла. Щоб вона не загасла, прийшла в хату і по всіх кутках пройшлася з нею, бо, кажуть, ця свічка охороняє оселю від всякої нечисті, а потім поставила на покуті свічку ставили в підсвічник дерев'яний чи керамічний. Чи залізний? Так, так. Але якщо не було ніякого, то можна і в банку зерна насипати, і свічку встромити, то вже вона точно нікуди не дінеться, а стоятиме рівненько. Ото дівчина так і зробила та поставила свічку, загасила, лягла спати. Сниться їй та баба, що та свічку їй дала. Зілля збирає та на неї дивиться, наче нагадує, що має їй свічку вернути. Рано встала дівчина, пішла до церкви питати, де та бабця живе. Їй сказали Куди йти її шукати? Прийшла вона до бабиного двору, а та по двору ходить та пісні співає. Щось таке про зиму, яка вже їй надоїла. Ой те зимо, наша біло, ой, Як ти ж нам надоїло? Дівчина покликала бабусю, як та закінчила пісню. Бабця, наче знала, що вона прийде вже до хати, просить, каже, щоб віск зібрала і приготувала, щоб свічки робити. Ото вже дівчині показала, як їх зробити. Треба було вбирати нитку довгу. Класти вздовж такої таті вузенької. Виливаючи на нитку гарячий розтоплений віск. А як він трохи прохолоне, то швиденько робити з того таку ковбаску, закручувати, щоб всередині ниточка була. А тоді вже віск захолоне і свічка буде гарної форми. Навчила баба дівчину та й пішла додому. Сказала баба, щоб прийшла наступного разу вже з своєю свічкою до церкви та щоб одну її принесла. Ще й пояснила, де віск брати. То треба йти до бджоляра, який займається медами, та просити в нього соти з воском. Пішла дівчина. На другий день відвідала бджоляра, взяла в нього воску та ввечері сіла робити свічки дома. Та такі гарні зробила ще й з орнаментами. Ото поки віск ще не зовсім захолов, то вона візьме зубочистку і такі намалює по свічці кружечки та завертушки різні. Але для того треба свічку широко робити. То вже ту красу понесла в церкву, а люди побачили та почали питати, чи не може їм таку дістати. Так дівчина почала власне виробництво свічок, які продавала при церковній лавці. З того й жила, бо дівчина та сиріткою була, в будинку дитячому виросла і вступила вже в університет, то вчилась і працювати одночасно. Все в неї налагодилося, успішно вчилася, вже й пройшли роки, а вона в церкву ходить та все сама. Баба та її знайома почала переживати, чого досі вона в дівках ходить, бо вже пора й заміж іти. Та дівчина не знала, як ту долю кликати, а баба їй каже. Як буде свято покрови, то зроби таку свічку гарну і принеси до ікони Покровської та скажи Свята покрівонько, покрий мою голівоньку, то, може, й почує тебе і дасть тобі стрітення з твоєю долею. «Стрітення з долею? Повторила дівчинка. До речі, звела дівчинку Ксенію, а той бабу, Одаркою, пішла Ксенія на покрову та все зробила, як треба. Пройшло трохи часу, а нічого не змінювалось. Не видно було ніде тої долі, уявляла Ксенія собі козака гарного та з тими мріями спати лягала, а ніхто в реальності їй та не зустрічався. Аж поки в середині лютого не пішла вона до парку, щоб покататися на ковзанці. Тоді стомилася, присіла на лавку перепочити. А десь ні звідкись взявся хлопець, підійшов до неї та спитав, чи часом не може вона стати його моделлю. Йому було потрібно намалювати на конкурс зимові забави, і він попросив її попозувати. Дівчина погодилась, бо знала, що важливо допомагати людям, якщо вони просять. Ото він її намалював, а вона все дивилась на нього, а він на неї, та й так і видивилась один на одного, що? Закохалися. І було то на стрітення, коли зима з весною зустрічається, коли серце одиноке, любов зустрічає. І хай так буде в кожного, хто шукає собі пару. А хлопець той, до речі, про неї пісню написав Гадаєте яку? -ксенія. Я тобі на тримбіті. Лиш одній. Цілім світі розкажу Скажу про любов. любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Парарам, парарампам. і казочка завершилася. До зустрічі. З писульками він мамульки.